Відкриваєте файл у Premiere Pro, а він увесь пересвічен. Додивись до кінця, і я розкажу, як правильно монтувати відеофайли, зняті у профілі HLG, і тобі не треба буде заморочуватись з кольорокорекцією. Ну що, вперед? Раніше таке відео повністю відображалось сірим, і можна було приміняти вручну спеціальні лути чи пресети кольору, додавати контраст або ще щось. Так от, тепер ці пресети знаходяться одразу в програмі Premiere Pro, і вони застосовуються доволі по-дебільному. До речі, перевірте все ж таки, у вас HLG, HDR. Це перевіряється дуже просто. Обираємо один із файлів у вікні Project, правою мишкою миші, пункт Properties, і якщо у рядку Color Space стоїть Rec 2020 або Rec 200, то я вас вітаю, ви перейшли на правильний урок. Що нам далі потрібно? Це зробити правильну інтерпретацію кольорів. Ми виділяємо усі файли, клікаємо правою клавішою миші по одному з файлів і обираємо Modify Interpretate Footage. Заходимо у Color Space Override і в будь-якому разі ставте Rec 2020, навіть якщо знято в 200. Якщо ви кинете ці файли на таймлайн, тут буде знову підстава від Adobe. Premiere захоче вивести всі ці файли як HDR, але щоб нормально показувати на усіх девайсах, треба змінити налаштування секвенції. Sequence, Sequence Settings і ставимо Working Color Space Rec 709. Детально про Rec 709 не буду розповідати, але це стандарт для будь-якого ролику. Тепер дивіться, які всі файли контрастні, кольорові і непересвічені. Користуйся моєю схемою і твої ролики завжди будуть на якісному рівні. До речі, я в цьому режимі знімаю постійно і задоволен, а ці маніпуляції з кольором займають не більше 2 хвилин. Інколи потрібно підтягнути трохи контраст, трохи хайлайтів, але це вже в інших відосах розкажу. З тебе підписка, лайк, підтримка українського контенту. На зв'язку був коуч.